З 2021 року особи від 14 років зможуть і подавати свої проєкти до бюджету участі, і голосувати за інші. Змінився і власне бюджет. Для малого проєкту – від 100 до 500 тисяч гривень, а для великого – від 500 тисяч до 1,5 мільйона. Минулоріч було 3 групи проєктів – гуманітарні, муніципальні та освітні. Тепер додали ще 2 – медико-соціальні та молодіжно-інформаційні. Тобто зараз ми маємо 5 груп проєктів, бюджет між якими розподіляється таким чином. Муніципальні проєкти – 30% від загального бюджету, освітні проєкти – 30% від загального бюджету, гуманітарні проєкти забирають 20% від загального бюджету, медико-соціальні – 10% і інформаційно-молодіжні – 10% від загального бюджету. Загальна сума бюджету участі наразі 48 мільйонів гривень. Обмежили кількість проєктів, які може подавати один бюджетний заклад або особа. Автори – 6 проєктів на рік, організації – або 2 малих, або тільки один великий. Якщо в нас є такі заклади в місті, це позашкільна в основному освіта, які мають декілька філій в місті, а їх може бути до 50 філій, то не більше одного проєкту по кожній філії, аби забезпечити пропорційність розподілу коштів бюджетних в рамках бюджету участі. Відбулися етичні зміни. Політичні партії не можуть використовувати проєкт як піар-компанію. Якщо будуть політичні партії або самі ж автори якимось чином говорити під час, чи говорити, чи вказувати під час всього процесу, любого процесу бюджету участі, чи то подання проєкту, чи його голосування, чи реалізація цього проєкту, то експертна комісія матиме право, якщо будуть такі випадки зафіксовані, знімати проєкт з процесу, чи то голосування, чи то подання проєкту, чи навіть його реалізація, якщо такі моменти будуть зафіксовані. Голова ОСББ будинку 150 на вулиці Робочій Андрій Карабаєв можливості бюджету участі використовує з 2017 року. Подає проекти на розгляд комісії та виграє. Смотрите, кожен рік у нас один проект йде для двора, благоустройство придомової, і один для непосередньо підтримання систем дома, інженерних систем дома. Тобто, або водопроводи, або отоплення, реновації, там, улучшення, тобто модернізація. Проблем з реалізацією ідей в рамках бюджету участі Андрій не мав ніколи. Претензій качества у мене немає. От тут, допустим, був пустирь. Тут зробили. Єдине, що ми, звісно, планували тут покриття іскусственний газон або резинову плітку. Ну, там не вистачило грошей, але це якби, ну, це не претензія. Тобто просто от в цьому році будемо вже подавати на обустройство цієї площадки до кінця. Але не всі проекти реалізують якісно. У дворі будинку 39 на вулиці Гладкова 26 грудня минулого року в рамках бюджету участі встановили дитячий майданчик. Перші проблеми, за словами авторки проекту, почалися вже за 2 тижні після. Там торчать пруття. Просто на самом деле це секційна, ну, забори з секцій, таких сварних прутів. І коли сварка відходить в місцях кріплення, прут може ізгибатися. Ізгибатися в різну сторону, і дитина, навіть пробігає на будь-якій висоті, він може просто або глаз, або частину тіла якусь наколоти. А з початком весни мешканці виявили ще одну проблему. Щойно потеплішало, гумова плита почала розширятися на очах. Расширение резиновой плитки дало то, что она начала выходить из небольших бортиков, бордюра, то есть она по ширине начала просто расползаться. Она ничем не закреплена. Термін дії гарантії на цей дитячий майданчик іще не сплив. І що робити в такому випадку, розповіла директорка Департаменту інноваційного розвитку ДМР Юлія Павлюк. Я би порадила авторам проєкту письмово звертатися до балансоутримувача для того, щоб повідомити, що щось сталося на тому майданчику, чи зруйнували там гірку, чи, можливо, огорожу, були у нас такі випадки, аби її замінили. Ольга Худа зверталася і до комунального підприємства, і на єдину гарячу лінію міської ради. Поки що найбільш дієвим засобом є розголос проблеми через засоби масової інформації.
Был телеканал, который отснял видео, был пост мамы, возмущенная того, что качество забора ужасное и дети могут травмироваться. На следующий день к нам приехал телеканал, отснял, и сразу же на следующий день было заменено две секции. То есть вот такой был процесс. Другой забор просто чуть-чуть подтянули, но исправить само его уже плохое состояние никто не мог. Анна Радківська, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.